Ми чули, що звертались до Сполучених Штатів і за вакцинами, і за зброєю, і за економічною допомогою, я знаю. І обговорили питання там продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом, якої немає. Але у відповідь ми почули з оцієї фрази держсекретаря Блінкена, он вам підсумок усього візиту. Дві головні загрози. Зовнішня – це Росія, і внутрішня – це корупція. І держсекретар Блінкен сказав це прямо в очі представникам української влади, президентам, міністрам і всім іншим, що, ребята, ви 2 роки українцям брешете, ви 2 роки їм розказуєте про те, як ви подолали корупцію, справедливого суда немає, чесної економіки немає, чесних податкових органів немає, чесних правоохоронних органів немає, корупція зашкалює і в людей немає справедливості. Якщо навіть із-за океану це видно, що в Україні головна проблема – це корупція, олігархи наближені до влади і російська агресія, то що надо українцям, щоб вони нарешті це побачили? А що треба владі, яка має більшість в парламенті, має свій уряд, має повністю контроль за правоохоронними органами? Що їм не вистачає, щоб подолати корупцію? Я вам скажу, що їм не вистачає. Вони самі очолили цю корупцію. Вони сіли на ці корупційні потоки. Іншої причини я не можу знайти пояснення. Коли у вас є всі можливості, щоб перекрити все це, щоб скрутити голову гідрі корупції. Чому це не зроблено? У вас є всі можливості, ви можете прийняти будь-який закон. У вас всі правоохоронці, у вас уряд, у вас антимонопольний комітет, у вас все. І ви нічого за 2 роки не зробили. Відповідь, чому не зробили, одна. Тому що вам це вигідно. Тому що ви почали заробляти на корупції. Починаючи від контрабанди, і закінчуючи взятками в парламенті, космічними, про які говорив весь світ. В кожному посольстві знають про те, що в парламенті сотні мільйонів доларів роздають взяток. Скажіть, будь ласка, що це за парламент? Що він може зробити для українців? Вони тільки для себе робитимуть, щоб їм носили не сотні мільйонів, а щоб їм мільярди доларів носили. Тому вони прийматимуть ті закони, які їм мільярди носитимуть. Але це за рахунок українців. За рахунок українських сімей, їхньої роботи, зарплати, їхнього майбутнього в цій країні. Тому це вирок для нинішньої влади. Вони не подолали корупцію, вони розчарували українців, вони не зробили те, що обіцяли. Вони не мають морального права брехати і обдурювати людей, вбиваючи надію.